Дивіться, я зараз беру на себе відповідальність. Я вам скажу просто, як в народі брат брату каже: брат, дай угла. От зараз, будь ласка, увага на екран. Твою машину. Чим більше ти її довіряєш, тим краще можна її керувати. Я все життя був пов'язаний з машиною. Підлітком працював батько в автосервісі, подавав дорослим дітям ключі, вивчав будову автомобілів. Вже тоді я зрозумів, що все залежить від тебе і твого вибору. Як ти ставишся до своєї машини, як її обслуговуєш, яке пальне в неї заливаєш, так воно тобі служить. Тут не може бути компромісів. Так, у нас у студії Артур Підлужний, дрифт-пілот. Доброго раночку. Доброго ранку, Артуре. Так, куди ти вже пливеш? Ну, почекай. Я просто думаю, ну тут не може бути компромісів, розумієш? Коли чоловік, який займається автомотоспортом, цей дрифт, цей екстрим, це просто захоплює. Катя, я розумію, що зараз в студії реально є запах тестостерону такий, знаєш, міцний, і Катя вже пливе. Навіть твій запах перебив, розумієш? Та я вже все, я можу виходити. Скажіть, що, Каті, хай сама веде. Слухай, давай почнемо з того, як ти прийшов до дрифту. І таке, знаєш, питання філософське. Ти вибрав дрифт? Чи дрифт вибрав тебе? Якщо чесно, у мене така одушина, як би треба було сприск адреналіна куди-то відправляти. Основна діяльність, бізнес, робота, понятне, розвиття. І почалось спочатку все з хобі. Але сьогодні я твердо можу сказати, для мене дрифт – це спорт і технічний спорт, до якому я дуже серйозно готуюсь. У нас технічні, грамотно підготовлені машини, команди, все по мировому рівню, по мировій акредитації автоспортивної федерации и так далее, так далее. То есть очень высокий уровень подготовки. Тобто все-таки ты выбрал дрифт? Да, я выбрал дрифт. Нравилось, смотрел видео, потом попробовал. Когда-то попробовал в далеком 2006-м, понял, что пока мне еще рано. Это финансовая большая также нагрузка, не было поддержки, спонсоров и так далее. То есть надо было сначала себя проявить. Я, будучи это еще студентом, ушел работать, как говорится, и со временем уже к этому обратно вернулся и уже стал профессиональным спортсменом. Артуре, ти сказав про підготовку, так, до цього дрифту. Як взагалі відбувається ця підготовка? Що вона в себе? Це ви виїжджаєте на автівці, на якийсь полігон? Ну, взагалі, мені як дівчині, яка нічого в цьому не тямить, будь ласка. Взагалі, в гоночний процес є і тренувальний процес, тобто процес тесту машини і так далі. В гоночном процессе это автодромы, либо закрытые площадки большие. Есть разные классы в дисциплине дрифт. То есть дрифт сам по себе – это дисциплина автоспорта. И международно аккредитована Федерация автомобильного спорта. Сегодня это самая вообще стремящаяся, развивающаяся дисциплина и самая зрелищная. Она, я уверен, перегонят в свое там скоро, в будущем времени, даже такие там, как Формула-1, да, ралли и прочее, потому что это зрелище, оно вот прямо здесь, прям вау, дым. Слухай, резина, ну это больше спорт, да, чи действо, чи шоу? Больше все ж таки. Для спортсменов, мне кажется, это спорт, соревновательный процесс, а для глядачів, глядачів это, конечно, это шоу. Для них это шоу, это класс, адреналин, ну и, конечно же, состязание, интересно, кто победит. Правда, так. А взагалі, які критерії, хто перемагає? Там потрібно не зачепити якісь фішки, чи в чому полягає перемога? Ну, у нас есть судьи, есть задания, конечно же, на треке обозначены клиппинг-зоны, проходят брифинги, дается задание, которое должен выполнить пилот. Изначально мы ездим поодиночке, делаем квалификацию, это как и в принципе в автоспорте есть там сессия, то есть в мотоспорте или в других дисциплинах спорта проходит квалификация, выявляется там сильнейший, выставляется турнирная таблица, и потом идет парный дрифт, это уже когда две машины выезжают на дистанцию и проходят ее по заданию судей. Оце, до речі, класно, що ви згадали про парний дрифт. Дивись, ти володієш рекордом України як найшвидший парний дрифт. По-перше, хочеться запитати, як це найшвидший, тому що я коли дивився парний дрифт, ви ж начебто просто їдете один до одного близько. І от друге питання, як зберігати цю коротеньку дистанцію між машинами?
Первый вопрос, что такое быстрый дрифт? Сама суть нашего рекорда, это была максимальная скорость постановки. То есть в обыденном соревновательном процессе у нас скоростя гораздо ниже, чем мы поставили это в рекорде. То есть в районе там 140, в про-соревнованиях 140-160 км в час в Украине. На автодроме вот мы развиваем такую скорость. Если меньше автодром, либо площадки ограниченные, как во Львове проводили, в Одессе проводили, это не специально гоночные треки, там уже ниже скорость постановки, то есть меньше площадка. В парном дрифте в рекорде мы поставили скорость больше 200 км в час, 215 км в час. Ну, мягко кажучи, немало. Это очень немало, но мировой рекорд парного дрифта на сегодня за ребятами с другой... Они не в Украине находятся. Так. То есть это, за иншою Україною. Да, за іншою Україною. И они сделали на озере. Это было озеро Байкал. Аркадий Цареградцев с Габаргином, да, Леонидом. И они сделали 251, кажется, километр в час в парном дрифте. Но был одиночный рекорд. В одиночном рекорде в Японии именитый гонщик сделал скорость там 315 или 320 километров. Но это одна машина, это аэропорт широкая полоса. Нет, ну аэропорт, ну, да, да, и это не парный дрифт. Что касается второго вопроса вашего, близкий парный дрифт, это, конечно, целое искусство. То есть машину инициировать в занос, ехать боком, выполнять задания судей, плюс удерживать скорость и ехать по траектории. А если это ехать двумя машинами, тебе еще надо контролировать своего соперника, либо же партнера по дрифту, то это вдвойне как бы сложно, это вдвойне интересно и вдвойне больше адреналиново. Слухай, ну це потрібна бути довіра, так? Дуже довірливі стосунки, правда? Ви маєте розуміти. Але я розумію, що це твій знайомий, так? Ну, да, ми з Юрою Раком ставили рекорд. Це мій сокомандник, понятно, друг і товариш, з яким ми пройшли вже сезон, проїхали командні соревнування, провели багато там десятків часов на треках, на тренувках. Понятно, что у нас есть доверие, но в гоночном процессе, когда мы приезжаем, мы сетка турнира складывается, мы едем с разными пилотами, которых видим, то может где-то первый раз видим, с кем-то вообще не ездили, с кем-то едем первый раз, то в любом случае тут уже включается твой профессионализм, и ты должен ориентироваться на месте. То есть мы ездим и на международные соревнования, вот я в кубке, восточноевропейский кубок EADC, там занял топ-5 места там, из 52 пилотов в 2019 году, это мой дебютный сезон был, и как бы техническая поломка мне помешала, может быть, куда-то дойти, но амбиции были, хотелось очень победить. И ехал с пилотами, которых вообще видел первый раз в жизни, не говоря уже о как бы, каком-то тренировке либо доверии. Поэтому. Слухай, от просто мене, знаєш, що цікавить? Я колись теж займався спортом, у мене от саме по спортивному будуть деякі питання. От ти їхав з людиною, яку ти бачиш вперше. Да. На що ти звертаєш увагу на нього ну, в командній цій роботі, щоб зберігати цю дистанцію, щоб ви, як правильно, один з одним їхали в унісон? Ну, обычно, конечно, мы когда турнирную таблицу видим после квалификации, уже представляем, с кем будем ехать по турнирной таблице, там, и чтобы победить, естественно, прорабатываем своего соперника. Соперника смотришь видео, можешь трансляцию пересматриваешь, либо же в команде у нас есть споттер, менеджер, кого-то просим, они снимают на тренировках, как он едет. То есть мы определяем какие-то для себя моменты, как он проходит дистанцию, в каком моменте он замедляется, ускоряется, как он делает перекладку быстро, медленно. И, конечно, ты считываешь своего соперника, подготавливаешься к нему, чтобы ну, выехать и, конечно же, победить и не допустить какую-то ошибку. Я просто зараз слухаю, я розумію, наскільки от є мета, нема перешкод. Так, це настільки, ну, ти розповідаєш так рішуче, але страху є місце в цьому спорті? Буває, ну, реально страшно, коли думаєш от зробити цей маневр, але розумієш,
розумієш, що взагалі які тут відчуття виникають? Знаете, ну глупо не бояться, это все знают. То есть кто не боится, это вряд ли достигнет того результата. Конечно, мы на какой-то тонкой грани адреналина да. и расчета. То есть чем больше ты тренируешься, чем больше ты познаешь там, дисциплину, чем больше ты подготовлен и проанализировавший ситуацию, можешь быстро принять решение, конечно, в этом вымеряется профессионализм пилота. Угу. Есть, конечно, ребята, кто отчаянно приехал там, не тренируясь, и уже в стену разбил машину, выпал из тренировочного процесса на 3 там, месяца, на 2, на месяц. Ну, не суть важно, но, в общем, каждое наше действие должно подкреплено быть каким-то профессионализмом. То есть риск должен быть оправдан, я считаю. Яка найбільша небезпека може бути от в цьому? Це, ну, є страх там зачепити людей, виїхати там за межі, так? Тому що люди ж стоять там за огорожею дуже близько, ну, ну це буквально. Або більший страх зіштовхнутися разом, коли от ви у парному дрифті. Видите, если это соревнования, они проходят обязательно под аккредитацией Автомобильной Федерации Украины. Соответственно, правила безопасности соблюдены будут максимально правильно. То есть столкнуться с людьми, ограждение, это сводится практически к нулю, но все может быть. Конечно, опасения есть, и за этим надо наблюдать. Что касается столкнуться с соперником, ну, это технический вид спорта, все может быть. Можешь ты его зацепить, может он допустить ошибку, то в него врезаться. Нам не страшно с этой точки зрения, то что машины часто подготовлены. Ну, не часто, они, в принципе, для профессионального соревнования подготовлены, как я ранее говорил. У нас есть каркас безопасности, у нас есть пожаротушение машины, у нас есть шеститочные ремни. Навіть якщо і виникне якась така ситуація нестандартна, з нею можна вийти, конечно, так, з найменшими втратами. Розмикатель маси, пожаротушення снаружи, навіть якщо пілот попаде там в якийсь происшествие, то внешне его можно обесточить, включить пожаротушение, шеститочные ремни отстегиваются там в одно мгновение, и мы вылазим. Каркас безопасности эмалогированный, он тоже вселяет доверие, то есть да. в любой скорости попасть. Даже там в стену, если ты врежешься, то 99%. Ну трошки заспокоїв. Слухайте, тепер я буду спостерігати взагалі за такими змаганнями з легшою душею, чесно. Слухай, це все-таки безпечно, ніхто не робить, там не знімає шоу, щоб, знаєте, там... Давайте чесно. От вона зараз сидить, каже, заспокоївся, вона просто напрошується, щоб ти її покатав. Приїжджайте, задоволення. Ну ти знаєш, на дрифті ні, не готова, правда страшно. Я готова спостерігати, я ж кажу, що бачила перегони такі аматорські на контрактовій площі часто влаштовують, ну там взагалі на будь-яких автівках. Люди стоять дуже близько. Ну дійсно видно, що вони намагаються дрифтувати якось так, щоб ну, не дай Боже нікого не зачепити. Але я розумію, все одно цей дим летить якось, деякі там дуже такі вже прямо шумахери. І з дітьми навіть підходять дуже близько. Так, ну люди якось довіряють. Слава Богу, все нормально було. Я думаю, що ну поки що, я думаю, що спостерігати все ж таки цікавіше, ніж сидіти всередині. Ну, это так. абсолютно что-то новое, что-то другое для вас, поэтому... Ну, и взагалі, это же велика праця, взагалі, почати займатися таким спортом. От ти говорив, що ти почав з 24 років, так, займатися? Да, я прийшов в технічний вид спорту, это в мотоспорт изначально, и это тоже кольцевые мотогонки в Украине. На «Чайке» проходили чемпионаты, мы ездили также за границу. Я достиг определенных также высот, стал чемпионом Украины в своем классе, с неодноразовым призером Украины. То есть тоже он меня захватил сам спортивный процесс, потому что это как дисциплина действует. Знаете, если ездить просто в городе кататься, это не имеет смысла какого-то. Когда у тебя идет соревновательный процесс, ты по крупицам собираешь, идешь к своему результату, именно это меня захватывало, и ты, достигая результат, ты получаешь, конечно же, определенное удовлетворение. Было бажання в місті дрифтувати, коли потік авто?
Вы знаете, желание, может быть, и было, но всегда себя пытался сдерживать. Разум перемагает. Я не скажу, что там идеально или не было. Было, но мы очень против этого. И, например, я как лицензированный пилот Федерации автоспорта, и у меня международная лицензия спортсмена за дрифт в городе, я могу лишиться звания автоспортсмена, лишиться лицензии. Это відповідальність. Це дуже велика відповідальність. Я колись була новина, коли Шумахер запізнювався в аеропорт, він сів в таксі, потім вони зупинилися, він попросив сісти за кермо, доїхав, просто долетіли, не створивши жодної аварійної ситуації. Було щось подібне у тебе? Возможно. Я подовгу, як говориться, служби роботи участвував в офіційних делегаціях і був водителем первых лиц в свое время, относительно первых. Слушай, это как у фильме «Такси» просто, разумеете, за сюжетом? У меня есть опыт управления машин, сопровождения и так далее. Проходил школу экстремального вождения. Ну, так що якщо будеш спізнюватися, звертайся. Я просто знаю, з відео-тем доставлять. Знаю з особистого досвіду, що люди, які працювали на кортежах, на перших посадовців, саме водіїв, це найкрутіші водії, яких я бачив у житті. Там просто люба ситуація на їзі. Так, до речі, таке є. Коли останавливаються, виходять у них мокрі ладошки, сіди в голосі. До речі, мені один із водіїв, він колись працював на одного з колишніх президентів України, він розказував, що після однієї з поїздок, вони просто виходили, перше лице охороняємо особа лишала кортеж, вони виходили, міняли сорочки на нові і видихали. Це так? Так, я думаю, возможно. Видите, я не постійно працював, я працюю в сфері обслуговування, в сфері оренди і прокату автомобілів, і ми зустрічаємо іноді від офіційної делегації і так далі. І раніше я постійно приймав участь в організації і бувало, звісно, їздив за рулем. Так, це дійсно може бути так, тому що це дуже напряжено. Коли йде великий кортеж, перекритий навіть, дороги не перекриті, але бувають нестандартні ситуації, тормозить перша машина, а ззаді за тобою ще 20 машин, якщо їде. Це треба так реагувати? Вони в розсипну тормозять, і відповідальність друг перед другом и ответственность также перед лицом, которое перемещает, чтобы он, конечно же, Господи, там можна і в маршрутці, ви знаєте, так проїхатися, щоб потім виходити, думаєш. Не получить іменно той заряд бодрості. Треба міняти сорочку, розумієш, там будь-який Шумахер є. На жаль, у нас загальне користування, транспорт для загального користування, звісно, бажає кращого. Головне, дріфт в місті, це, я вважаю, плохо. І ми вже знімали соціальний ролик, об'ясняли, чому це не можна робити, хтось знімає, чому це можна. В прошлом сезоне у нас даже было дисциплинарное обсуждение на комитете дрифта. У нас есть ассоциация автоспортсменов Украины, я сейчас являюсь ее главой. Мы создали инициативную группу и как раз-таки правила безопасности ставили на первое место. И, соответственно, вот то, что мы говорили за соревнования, где стоят близко зрители. Сегодня пилоты, лицензированные наши украинские ребята, все, кто принимает участие в чемпионате Украины, не имеют права поехать на улицу, на уличную какую-то гонку провести, которая не будет не аккредитована, не выдана сертификат, то есть легальная гонка, которая будет разрешена Федерацией автоспорта, потому что правила безопасности должны быть выдержаны. И это правильно. Так, и вы знаете, багато хто професійних спортсменів у цій галузі, так говорять, що вони якраз найменше менше лихачать на дорозі, тому що вони знають, що таке швидкість, розуміють механізм автомобіля, наскільки він може бути неуправляємий, так? Наскільки з ним можна важко бути впоратися. Тому вони найбільше це знають і обережно себе поводять на дорозі. Я на завершення хочу спитати, з якого віку краще, якщо професійно займатися, от хлопчикам, наприклад, з якого віку краще почати професійно займатися? І непосередньо дріфтом? Ну, можливо, автомобільним, так, можливо, гонщиком, якщо хочеш. Из 4-5 років начинать уже заниматься картингом, познавать дисциплину соревновательную, и картинг максимально близко к автомобильному спорту.
после картинга вот часто ребята уже вырастают в какие-то профессиональных пилотов, гонщиков, либо ралли, либо кольцевые гонки, либо будь то дрифт. В любом случае, познание технического вида спорта и подготовки, настройки, и практика, борьбы. И теория у занятиях. Да, то есть это можно с малых лет начинать уже. Класс. Никогда не поздно прийти. Слухайте. От я не можу змовчати, от подивись просто на те, як вона посміхається. У нас, коли просто приходять чоловіки, знаєш, такі серйозні, успішні, вона завжди розцвітає. Ну, а я? Ну, покорив, ну, давай вже чесно. Ну, треба на дрифт їхати. Ні, я, ну, потрібно на дрифт їхати, зрозуміло. Так, я взагалі говорю про те, що ми, українці, маємо займатися більше спортом, розвиватися. Автомотоспорт, дрифт. Сьогодні про це говорили з нашим гостем Артур Підлужний. Так, пілот, гонщик, чемпіон. Взагалі людина, яка не боїться швидкості, але так, повністю обережна за кермом. Зачекай, я ще додам. Значить, Артур Підлужний, дрифтер, глава Асоціації автопілотів України, чемпіон сезону 2019 року в пром-дрифт-серії. Правильно? Так. Пром. Скільки звань? Переможець сезону 2020 року в командному заліку пром дрифт-серії та володар рекорду України як найшвидший парний дрифт. Щоб, взагалі, про що ми сьогодні говорили. Ну, дякую. Клас! Круто! Дякуємо за розмову! Дякуємо за розмову! Так, дякуємо, що завітав до нас сьогодні! Зараз буде по мінімуму інформації. В пошуку пишете в Google YouTube, в YouTube пишете «Правда тут медіа» і підписуйтесь. Натискайте на дзвіночки, тому що вони зможуть врятувати вас від нудьги, а ще від того, що ви не будете в курсі, що відбувається у світі. Тому тисніть скоріше. We'll be right back.